нам кум працював до Дмитрівська на станції. Сказав, виїжджайте, вивозьте дітей. Їдьте куди-небудь, поки хоч в село. І ми в суботу рано на електричку, на дизель. І повезли дітей в село. А ми вранці, 7 годин, а в 2-3 місто вивозили. Ми не попали на цей розвод. Але ж ми лишили паспорти вдома, кольця свої, обручальні. Ми ж поїхали до тещі, нічого не брали. З 3 гривень, навіть збіркнижку не взяли. Ми виїхали з 3 рублями тоді. 3 рубля, ну наші нам селі гроші. Село виїхали. Все там є, да? Продукти потім є. Я сів на мотоцикл днем і поїхав дивитись, правда ли вивозить місто. Я ж 7 годин виїхав. А їх вивозять десь 2-3, там 12 збирали. І я поїхав слідом за ними. Куди ж везуть? Я не знаю, що робити. Мені ж на роботу. А я не знаю, що мені робити. І треба когось узнавати. Я поїхав з ними, куди їх везли, туди я їхав на мотоциклі. Приїхав, їх везли в Поліський районний центр. Так же само приїжджає цей кум наш до Дмитрівського село, заміряє і каже, вам треба вивозити дітей звідси. Звідси треба виїжджати. В будинку одна доза, на вулиці друга доза, вам треба виїжджати. Він сказав, в будинку паспортів немає. Ніяких документів немає і грошей немає. І зберкнижка там. Ну, мама десь там пішла по селу, позичила ті 100 рублей, ми їдемо в Суми. Ми жили по тимчасовим справкам. Тимчасова справка дана сосло, підтверджуюча личність. Знаєте, як виселяли? Приходять і кажуть, ой, у вас тут радіація, вас треба виселити. Ну, а бабі ж там як? Корови, свині, кури, це все. Та, ну, поживіть, ще поживіть трошки. Опять, ой, ні, потім переселяють в одну сторону за 2 кілометри. Пожили там, переселяють в другу сторону 2 кілометри. Переселяли, вивезли їх, переясли в Хмельницький, село Єрківці. Нас везли в управління, сказали, що вибирайте, куди їхати. Я кажу, вибирайте, а хто буде працювати? Ну, поки ви не нужні. Вибирайте, куди ви хотіли. Я говорю, що вам так старші пірати вже не нужні? Ну, раз немає вас в списках, не нужні. А потім шукали вже. Оператор, кого попало, брали. Ну це так, кстати. Виїхали ми, дали направлення, ми виїхали на Лідську ТЕС, город Ліда, місто Ліда. Повернулися через 2 роки. Через 2 роки, так. Ну ми приїхали, ми їздили кожен рік, заїжджали в Прип'ять, на Бальзака, щоб зустріти, так своїх сказати, колег, знайомих. Відпустку і заходимо туди, і з діла кадрів, а ви де працювали? Він каже, це ЛВТХ. Зараз ми вас з'єднаємо з начальником цеху. А де ви були? Я говорю, туди, де він дивиться ви... на мене. Куди бо ви я мене відправили? Туди, там я і був. Так я зараз зв'яжу вас з начальником. Тепер вони вже шукали. Їх, кого і його, йому зразу запропонували вернутися на роботу. Але ж тоді через Москву треба було анкету. Завжди там. Допуск. 2 місяці ми поїхали назад в Ліду. 2 місяці ми ждали того запрошення. І вернулись. Він вернувся на Лісной, на Зелений міст. А я в село вже маму мою виселили, переїхала в Хмельницький район. Вона з дітьми. То я з дітьми там жила, а він в Зеленому місту.